Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку з журнальної серії «Автолегенди». Це ГАЗ-13Б «Чайка». Хто не знає, то я коротенько розкажу. Це радянський представницький легковий автомобіль великого класу, що випускався малою серією на Горковському автомобільному заводі з 1959 по 1981 роки. Всього було виготовлено приблизно 3179 автомобілів. У нас варіант з кузовом кабріолет або фаетон. Він отримав позначення ГАЗ-13Б і був розроблений у 1961 році. В нього складний тент з електрогідравлічним приводом. Рамки дверей відсутні. Замість них на самому боковому склі були легкі металеві окантовки, які ховалися разом з ними. В складному вигляді тент вкладався в ніші по боках від заднього сидіння, тому на ньому поміщались тільки дві людини. І тому загальна кількість місць знизилась до 6. Тут видно, що імітацію страпонтенів, які мають бути між сидіннями передніми і задніми. Випущено таких автомобілів небагато. За різними оцінками не більше 20 штук всього. А в наш час відомо лише близько 10 збережених кабріолетів. Ось така коротенька історія. Давайте вже продовжимо розглядати салон. Він тут профарбований, сидіння сіре. Панель приладів кремового кольору. Досить гарно пророблена, кермо також такого ж кольору. Профарбовані прилади, видно радіоприймач та інші всі прилади. Досить гарно зроблена. Вона взагалі, як на мене, одна з кращих модельок чайок в автолегендах. Можна навіть порівняти, у мене є всі автолегендовські чайки. Ось і 13S універсал. Що можна сказати, спереду вони подібні всі. Ось фари окремі детальки, там підфарники, повороти. Але в кабріолета решітка радіаторна з прорізами і дуже гарно виглядає, так само як і на бампері ось ці клики, тут також вони мають прорізи. А тут всюди решітка радіаторна суцільна, лита, прорізів ніде нема, ні тут, ні тут. Не тут. Ось, так що давайте будемо продовжувати розглядати. Так, як я вже казав, радіаторна з прорізами. Тут навіть напис «Чайка» на капоті реальніший і відповідає тому шрифту, що на справжніх чайках. А в цих зовсім інший шрифт. Ось. Тут такий простенький чайка і все. А тут якраз в такому стилі
як на справжніх. Трошки він інший, відрізняється. Так що, як на мене, вона з цих абдулгандівських чайок зроблена найкраща. Колісні диски також інакші, не такі, як в інших. Ось так досить гарно зроблений. Для порівняння візьмемо іншу чайку. В неї просто хромований диск і все. Ось. Круглий хромований диск. Тут він ось такий, з такими насічками. І сірий, він не хромований. Виглядає досить гарно. Ззаду також стопи. Вони хромована основа і профарбовані червоним і помаранчевим. Поворот. Напис чайка на багажнику. Ось така цікава моделька, гарна. Тут антена з боку є. Ось знизу давайте подивимось. Ну, зроблено знизу вона досить непогано. Є напис Де Агостіні. Масштаб 1:44, газ 13 чайка. Зроблено в Китаї, Made in China. Газовидобувна система окремими деталями. Видно задній міст, кардан, передню підвіску, імітацію двигуна та коробки передач. І бампери хромовані. Здається, непогано для порівняння з тої попередньої. Ну, такий самий. В принципі, така сама. Що та. Знизу вони одинакові. Що, сідемо зараз і ставимо на місце. Так, стояти вона буде ось тут в мене біля інших чайок. Ось ж тут автолегендовський, тут двохколірна, чорна звичайна, кабріолет, універсал, і це стара союзна моделька ще. А це мої 5-13 чайок. Що ж, дякую за увагу, до зустрічі.